В останні роки в Димитрові планово проводять озеленення міських вулиць та мікрорайонів. Цьогоріч вже висадили кущі та хвойні дерева на алеях мікрорайону Світлий, а тепер прикрашають квітами центральні вулиці. В 2015 году, в феврале месяце, сессия городского совета, нам были выделены средства за счет остатков прошлого года по экологическому фонду. По погодным условиям сейчас мы начали проводить озеленение центральных улиц города. В данный момент проводится высадка роз по улице Артема. Первый этап посадки роз был проведен еще в прошлом году. Сейчас мы дополняем и досаживаем те газоны, которые формируем в процессе высадки цветов. Визначаючись, яким чином озеленити центр міста, вибрали саме троянди. Адже це багаторічні рослини, які будуть окрасою вулиць усю теплу пору року. Сумма средств выделена в размере 50 тысяч. Могут быть направлены не только на экологические мероприятия. Одно из мероприятий экологических является озеленение. Приобрели мы порядка 2500 роз, которые сейчас благополучно высаживаем. Перевагу віддавали сортам, які добре себе зарекомендували в наших кліматичних умовах. А перед їх висадкою провели роботу з підготовки клумб. Безпосереднім втіленням задуманого у життя займаються співробітники Димитровського багатогалузевого об'єднаного комунального господарства. С прошлого года мы формировали эти клумбы, снимали верхний слой земли, выбирали траву и досыпали чернозем. Частично высадили розы, которые принялись. Вот. И в этом году мы продолжаем высадку роз, чайно-гібридною і бордюрною. Чайно-гібридні троянди радуватимуть темно-червоними кольорами, а бордюрні – розмаїттям жовтого, персикового та малинового. Комунальники зазначають, звичайно, ці квіти потребують постійного догляду. Зокрема, хорошого поливу та постійної обрізки зів'ялих бутонів, завдяки чому кущі квітнутимуть до морозів. Единственное, что хотелось бы обратиться, вот, когда мы садим, вот, чтобы жители не воровали, будем так говорить, вечерами. Вот. Единичные случаи, но тем не менее, утром приходишь, бывает, не хватает. На жаль, уже є випадки крадіжок нещодавно висаджених кущів троянд. Отож, настільки Димитров буде привабливим і квітучим, залежить від кожного його жителя. В планах можновладців подальше озеленення міста, зокрема висадка дерев, кущів та квітів на мікрорайонах.